Суд щодо обрання запобіжного заходу для водія вантажівки відбувся наступного ж дня після аварії. Відомо, що за кермом був 31-річний житель Краматорська Донецької області. Чоловік каже, і досі не може оговтатись від того, що сталося. Дуже зачувствую, що произошло. Я робив все можливе, щоб автомобіль зупинити, але нічого не тормозив і не нажимав. Враховуючи наслідки аварії та те, що чоловік є жителем іншого регіону, прокурори просять залишити підозрюваного під вартою. В свою чергу захист наполягає на цілодобовому домашньому арешті. Апелює тим, що підзахисний має постійне місце проживання та офіційну роботу. Опікується малолітніми дітьми, проблеми з законом раніше ніколи не мав. Мій підзахисний робив все, як потрібно за правилами дорожнього руху. Він прямував прямо. Він не мав наміру перестроюватися, але щось трапилось в цей момент, і він не зміг викрутити руля, знаходився в тверезому стані, з задовільним станом здоров'я. Автомобіль його було обстежено перед виїздом, жодних недоліків в автомобілі не було знайдено. Але суд вирішив все ж таки залишити водія вантажівки під вартою строком на 2 місяці без права внесення застави. Нагадаємо, що смертельна аварія сталася 10 серпня. Поблизу села Кам'янське КАМАЗ зіткнувся із маршруткою повною пасажирів. В аварії загинули 5 дітей та 1 дорослий. Ще 12 постраждалих доставили до лікарні. Станом на 13 серпня в обласній клінічній лікарні залишаються 5 постраждалих. 2 з них перебувають у реанімації. Всі пацієнти стабильны. Все те пациенты, которые сегодня я вам перечислил, у них нет угрозы для их жизни. На сегодняшний день с ними в настоящее время и с ними, с родственниками работают психологи. Переломы тех или иных отделов позвоночника, переломы ребер, черепно-мозговая травма, перелом ключицы, ушибы. Ще 5 постраждалих знаходяться у 5-й міській лікарні. Серед найтяжчих – жінка, яку в неділю привезли із Васильівської лікарні. В неї численні переломи. Найближчим часом їй зроблять операцію на ребрах, ліктьовій кістці та лопатці. Стан інших пацієнтів стабільний. Оба молодих парня теж нуждаються в операційному ліченні, але в дальнішому, не срочно. В одного там травма коленного суставу, потрібна буде операція на коленному суставі, і у второго тоже там незначительный перелом. А нейрохирургии, 2 человек лежат, сотрясение средней степени, в принципе, не нуждаются в оперативном лечении. Там же и водитель маршрутки находится в нейрохирургии. Зараз із постраждалими та рідними загиблих продовжують працювати психологи. З'ясувати усі обставини аварії мають у ході слідства та низки експертиз. Інна Гогой, Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z.